Настя Равинський, Ніки передає. Тож, дорогі слухачі, ви слухаєте Дуже Радіо, і сьогодні в мене в гостях Яніна Соколова і генеральний продюсер проєкту Яніна Олеся Корженевська. Ми сьогодні говоримо про проєкт Яніна. Говорили вже про благодійний фонд, про плани. Отож, дам вам ще слово, надам вам слово про те, взагалі, які плани зараз, тобто, крім благодійного фонду. У нас взагалі в світі в жовтні, здається, якщо виконаюся, 1 жовтня відзначається День паліативної допомоги. І ми хочемо зробити спільно з Міжнародним фондом відродження такий місяць паліативної допомоги. Це, власне, резюмуючи подію, яка відбулася вчора. У нас вчора в Українському католицькому університеті, на базі університету, відбулася подія «Загідне життя до останнього подиху», в рамках якої виступили і лікарі, представники влади. І ми виступили також, і ми зробили такий флешмоб, точніше, не зробили, а відзняли фотографії до флешмобу. Це буде 2 флешмоба. Один називається «Капелюха на вуха». Це флешмоб в підтримку дітей, які потребують паліативної допомоги. І другий флешмоб «Шалик тепла» – це флешмоб в підтримку дорослих, що потребують паліативної допомоги. Власне, що таке паліативна допомога – це підхід, який дозволяє поліпшити якість життя пацієнтів та їх сімей, які зіткнулися зі смертельними діагнозами або з діагнозами, які суттєво обмежують життєвий шлях цих людей і скорочують його дуже сильно. І задля полегшення страждань, завдяки ранньому виявленню, ретельній оцінці, лікуванню болю та інших фізичних симптомів, також наданню психосоціальної і духовної підтримки, це може бути виявлено і це має бути виявлено. Тобто у нас зараз в державі так стається, що людина, яка має смертельний діагноз, неважливо, це дитина, яка народилася з цим діагнозом, яка його отримала після народження, чи людина дорослого віку, на цьому місці може бути кожен з нас в будь-який період свого життя, і рано чи пізно ми всі там будемо. Ну, це абсолютно точно. Тому вже зараз потрібно змінювати підходи, тому що невідомо, коли ми потрапимо в лікарню, а там історія така, через 45 днів стаціонару, який оплачує держава, тебе просто виписують додому, і в цей момент мають підключитися бригади паліативної допомоги, які приїжджають і допомагають родині з цим справлятися, але цих бригад настільки мало. І ну, для розуміння, у нас в країні понад 600 тисяч людей, які потребують паліативної допомоги, з них 200 тисяч – це діти, і лише 15% з цього загального числа мають змогу отримати цю допомогу. Це найнезахищеніші верстви населення в Україні. Це те, що відкладав попередній МОЗ, на жаль, із-за нерозуміння, як правильно зробити, попри те, що Фонд відродження вже давним-давно зробив, підготував прям законопроекти. Зараз, секундочку, ми буквально переберемо на рекламу, буквально секундочку, і повернемося. Ой, що з того нам? Що це за звук? Ну, в програмі тобі написали. Так, у нас була така перерва на рекламу, так воно вискочило гарно, весело, але нічого, зато посміялися дівчата до сліз. Яніна Михайлівна заплакала від щастя. Олеся Ярославівна теж, чесно кажучи. У нас існує така обойма людей, з якими в мене внутрішній корпоративний гумор. У мене є Олеся, з якою сміємося тільки з тих жартів, які смішні тільки нам вдвох. У мене є Валерій Харчишин, теж всім не смішно, ми обійсуємося. І Ліра Ходис, це теж, ну, такий, знаєш, що сам на сам гумор. Але це класно, це означає, що ми просто на одній хвилі. Саме так.
Це дуже важливо дійсно за те людей, що було на одній хвилі. Дуже важливо. Та, поки була реклама, ми вже встигли згадати про те, що тема була дуже важлива. Я хотіла до неї повернутися, власне. Нота весела, але знімаємо. Важливо, та нічого страшного, все нормально. Знімають, слухають. Дуже знімають. Дуже радіо, знімають. Так, власне, повертаючись до теми паліативної допомоги, я хочу нагадати, що паліативна допомога – це підхід, який полегшує останні дні людини, останні роки, і перелік хвороб, вилічити певну хворобу для того, щоб взагалі люди розуміли, що це таке перелік хвороб, що потребують паліативної допомоги у дорослих, це хвороби системи кровообігу. Я називаю їх саме так, в якому порядку вони найчастіше зустрічаються і по відсотках найбільше йдуть. Вроджені вади розвитку, дитячі церебральні злияки скорочує і обмежує життєвий простір дітей, іноді до днів, іноді до місяців, іноді до років. І батькам потрібно якось з цим бути і розбиратися. І у нас дуже мало цих бригад паліативної допомоги. У нас дуже не розвинена вся ця історія в нашій країні, на жаль. І те саме стосується і дорослих. І ми закликаємо з 1 жовтня, ми будемо стартувати наш цей заклик про долучення до флешмобу. Ми закликаємо всіх долучитися до цього флешмобу. Для цього потрібно зробити фотографію в капелюсі, якщо ви хочете підтримати діток, або в шапці якісь можна з одному чи з друзями. І в шалику, якщо ви хочете підтримати дорослих, можете вдягнути і шалик, і капелюх, і підтримати і тих, викласти цю фотографію в соціальні мережі, написати капелюха на вуха, хештег капелюха на вуха, а хештег шалик тепла, якщо ви підтримуєте обидві ініціативи, тегнути трьох друзів, попросити їх підтримати ініціативу і дати лінк на нашу сторіночку на Фейсбуці, не на Фейсбуці, а точніше на нашому сайті, якому викладемо якраз 1 жовтня. Вона вже є онлайн, але ми поки що її не виводили, тому що ми стартуємо з 1 жовтня. Я вам по секрету скажу, можете на прямий лінк зайти, janina.live, пишете косу лінію, а потім пишете паліатів. І прочитати там про ці флешмоби, долучитися, і там коротко описано взагалі, щоб люди розуміли, що це таке, тому що словосполучення паліативна допомога не говорить нічого 9 людям з 10, напевно. І наша задача якраз інформувати суспільство і владу, і ЗМІ, що проблема така існує для того, щоб ми щось змінили. Тому що рано чи пізно кожен з нас із-за свого віку, із-за того, що він з якоюсь хворобою стикнувся, неважливо. Тобто навіть старі люди, які хворіють на хворобу Паркінсона, Альцгеймер, там ще щось, це все входить в перелік паліативних хвороб. Кожен може бути на цьому місці. Давайте не будемо байдужими, вже зараз будемо дбати про те, як відбувається лікування хворих, які потребують його зараз, і дітей, і дорослих. І що буде, коли ми опинимося на цьому місці, ми абсолютно точно всі там будемо. Звичайно, ще хотіла так на завершення поговорити про великий захід, який відбудеться в Жовтневому палаці 16 листопада. І розкажіть, будь ласка. Дивіться, друзі, я хочу, щоб ви насолодилися осіннім Києвом. Я знаю, що у всіх у вас є бажання приїхати до Києва восени. Повірте, Київ прекрасний, просто восени. Але мета цього зовсім не прогулянка, вірніше, не тільки прогулянка. 16 листопада відбудеться дуже важлива для мене подія. Це великий вечір з Яніною, який відбудеться в Жовтневому палаці в Києві. І це вечір, на якому ви зможете не тільки поспілкуватися зі мною у форматі, ми будемо робити в форматі такого американського шоу, де будуть в залі стояти мікрофони, де кожен з вас зможе взяти участь у спілкуванні зі мною, я зі сцени, ви з глядацького залу. Це буде купа музики, дуже якісної, від найкрутіших українських музикантів, які завітають в якості гостей. Крім того, будуть на заході мої друзі, знайомі або просто ідеологічні брати і сестри, відомі вам усім, від письменників до президентів, які прийдуть на цей вечір, і ми зможемо поспілкуватися у такому форматі рандеву, де люди будуть без краваток, без того, що не скажеш на телебаченні, в інтернеті, спілкуватися сам на сам із глядачем прямо на сцені Жовтневого палацу. Квитки, друзі, є на сайтах і Concert.ua, і Contramarca.ua. Вбудь, будь ласка, в Google. Великий вечір з Яніною, Київ. І будемо вас чекати. Квитки від 250 гривень. Впевнена, що
багато хто зможе собі дозволити, буде чекати на вас в Києві 16 листопада. Приїжджайте. Тут у нас ще є так трохи часу, насправді, ну, буквально півтора місяці. Відвідаю, чесно, тому що ще так хочу сказати, то як воно звучить взагалі на самому анонсі, це пише, що сила може бути голосною, і що клацати підборами, фарбувати губи червоним, це все про вас, і що можна просто помовчати. І можна просто таки провести душевний вечір, а чому б і ні? Дорогі слухачі, долучайтеся. Неважливо, що ми зі Львова, правда. Це відстань буквально 600 кілометрів. Це просто ти збираєшся машиною чи поїздом, збираєшся і просто насолоджуєшся одним вечором. Вечором великої, хорошої людини, яка сьогодні завітала до мене в шоу вихідного дня. Ну що ж, будемо прощатись. Я дійсно була надзвичайно рада, і щоб ви знайшли час завітати до нас. Дякуємо за підтримку. Друзі, не забувайте підписатися на сторінку Якома Ніна у Фейсбуці. Будьте з нами, повірте, ваша підтримка для нас безцінна. От дякуємо. Так, дуже дякуємо. Дуже. Так. Отож, сьогодні була зі мною в гостях, у мене в гостях, Яніна Соколова і її генеральний продюсер. Я вже буду так говорити, щоб так остання нота була весело позитивна. Продюсер проекту Яніна Олеся Корженевська. Отож, ми ще обов'язково побачимось, почуємось, аби залишатися зі мною ці останні 7 хвилин ефіру на Дуже Радіо.